Ребят, привет всем огромный. Последнее видео Самвела Адамяна. Обсудим давайте. Казалось бы, что там смотреть вообще? И о чем там можно говорить? Я сейчас буду очень стараться, чтобы вам было интересно провести со мной время. Девочки, дожилися вже. Дожилися мы с вами до того. Чучундра сама не может песики свои даже помыть. О, бабуся устроилась, да? Ходяча, зряча, як Ірка казала, з руками, ногами. Все чоловік може, но не хоче. Ледацюга страшна. Жде сявку, що щас прийде синок і буде мамки волосики мить. Ти сама що не можеш бошку свою помить? Знаєте, чому вона це не робить? Це те, о чому я вам говорив. Она не умеет открыть воду в душевой кабинке, девочки. Не умеет. Кто еще верит в то, что она моется в душе? Скажите мне, пожалуйста. Если здесь две минуты, две, не три, две минуты открыть воду, намочить три волосини в шість рядів, мазнуть шампунем и змить. Там же пух просто. Вы все бачили, голова світиться, уже лиса считаю. И вона цього зробити не може. Так, естественно, помыться полностью там каждый вечер или каждое утро. И вот эти крики, которые мы всегда слышим. Я он миюся, у меня он води повно, лий скільки хочеш, залийся, гаряча, холодна. Так вода в тебе есть в хате, и горячая, и холодна. Это дураку понятно. Только ты не используешь эту воду. Ты функции эти, которые должен делать каждый человек в любом возрасте. Ты этого не делаешь. А едут девочки до врача. Помним все, что сявка пробил матери барабанную перепонку. Сейчас такой лагідний сыночек став, зализує, заглажує свою вину. Прям разговаривая так трошки свой барзометр, який зашкалював він, прикрутив. Трошки гнев сбавил. И прям полная идиллия между сыночком и хирямой. Мама, давай, давай, мама, мы ж до врача. Надо голову мыть. Да, надо. Бляха-муха, думаю. Вы ту голову бачили, девчат? Вы бачили ту голову? Якби не сямка, вона б її не мила. А ей пофиг вообще. Вона такая пошурувала до врача. И девчонки... Я смотрю на этого человека и понимаю, что ей не стыдно, она не заморачивается. То, что врач будет рядом, просто возле твоей морды, твоего этого уха грязнючего, рассматривать твою шею. Девчата, вы бачили шею? Га? Опять и снова он снимает крупным планом, тоді як звертав ватку, мазав вазелинчиком и затыкал в ухо, потому что в больное ухо, где пробита барабанная перепонка, нельзя, чтобы попадала вода. Вона и цього зробить не може, понимаете? Сам давай роби. Ты сама можешь ватку скрутить, аппарат надеть не может. Ватки кусочек скрутить и заткнуть себе в ухо. Вона тоже не может, девочки, не может. Инвалидка практически. И в этот момент, когда он ей затыкал ухо, опять и снова показал эту шею. Ріпиці, як у нашої свині октябрини, я помню, у дедушки мого в сараї було, і то дедушка їй там щось питався щоточкою, іногда підчищать і підмивать, і моську їй щось там умивав. Понятно, что старый человек, понятно, что там куча морщин, эти страшные поры. Ребят, это все ясно, никто это не критикует и не осуждает. Я критикую, что эти поры забиты болотом, и эта шея, она темно-серого цвета. Вот о чем идет речь, потому что в комментах, когда я в прошлый раз об этом говорила, прям не то, что не понравилось некоторым сороколискам Севочкиным. А она старожинка, як тобі не стыдно? Мені должно быть стыдно. Мені не стыдно. Я чиста. Моя мама тоже чистесенька. Купается каждого дня. Поэтому мені не стыдно. А от Шупі, доці Шупиній, сину Шупиному, должно быть стыдно. Кто-нибудь может цю шию вымыть? Зіночка Васильєвна,
Зиночка Васильівна, до вас звертаюсь. Ну ж, якщо ви опустились уже до того уровня, що драїли мамку в своїй ванні, між усіма пальчиками там вичищали їй болото, і тепер чую, сявка на вас навісив обязаність, вуха вам чистить, апарат її слуховий від сіри отмивати, да? То може ви її заодно, ну як-небудь на досугі, може ви її шию подраєте, га? Зіночка Васильівна, тільки на вас одна надіжда. Господи Боже мой, кошмар, девочки, це ужас один. Так що, Зіночка Васильівна, не побрезгуйте. Там всі кажуть, що сівка вам грошей багато відстягує, плате вам, а ви ж на побігушках. Що скажуть шупіки Адам'яни, те ви будете робити. По поводу Зіночки, девочки, щоб не забити, я продовжу. Чую, їдуть в машині, везе мамку до врача. І каже, ось що зараз заїде в магазин, давай, підеш, купиш собі зелень, там рибу подивишся, може фрукти якісь. Умирає, дівчатки. Немічно, голосить, але не можу. Та ні, не піду, не можу. А чого, каже сівка, давай щось купиш. Ну, візьми там. Каже, ні, я не буду брати, я піду тільки зелень тобі візьму і все. Хочеш рибу? Яку? Яку, дівчатки? Ну, красну якусь, каже, може візьмеш рибу. Ну, візьми, бариня розрішили. А далі приказ. Ну, ладно. Так з плеча з барського візьми. Він каже, не буду. Якщо ти не йдеш, значить, як хочеш. Ну, ладно. Я не піду. Дівчатки, а нафіга йти? Зіна, он їздила, сказала, та ти так медленно ходиш, я сама бистренько смотаюсь. Звісно, Зіна старша за шупічку, без п'ятки, інвалід, да, жінщина? Зіні ж проще смотатися, дівчатки. На тролейбусі, каже, в одну сторону Зіна почухала, на тролейбусі в другу сторону. І шупа каже, і так бистренько. На следующее утро вже все в мене в квартирі було. Ой, як пристроїлась зараза, да? Це уміть надо. Ні-ні, ви навіть не надійтесь. У вас так не вийде. Це надо талант мати, підімнять всіх під себе. І умирати сидіти. Не можу, зовсім не можу. Це коли їй треба. Немічна старуха. А тільки свисни, у ресторанте побігти, понимаєте? Плаття вечірнє надіть. О, тут, де появляється і сила, і енергія, або в трансляцію вийти. Зрителей поматюкать, пообзивать, поскорблять. О, там верещить глотка, лужона прямо. Граблями маше. Викидай к чортовій матері, викидай. Дура стара баба не понімає, що кого викидати? Кого викидати? Зрителі, кормільці ваші. Ви ж за счет просмотрів зрителя живете, мільйони собі заробили. Куди ж викидати? Шупічка, повикидаєш всіх нахрін. І що будеш робити тоді? Дівчатки, у них це сімейне. Тупорилі. З самого початку і до кінця. Всі покоління. Без винятку. І так. А я ж хочу вам ще про пусіка сказати. Ніхто не бачив? Я думаю, хто дивиться його відосики, звісно ж, отметили, дівчатки. Уже матері барабанну перепонку пробив? Я думаю, от стока осталось. От чуть-чуть осталось подождать. Він глаз пузіку цьому видавить. Ну, з такою силою ковиряє ці сльозки, а вони ж такі в камішки превращаються. Та візьмите спонжик цей, ту намочи. Приложи, воно тут же розкисає, ти протреш два рази. І все, і будуть чистенькі глазки. Дівчатки, з таким усіллям і стервінінням видирає, виковирює в цих глазах цей бідний пусік. Він коли бачить цю осявку на горизонті, він тікає, він не знає, де йому п'ятий угол шукати. Ну, во-первых, то, що неприятно, то, що кот боїться, це одно. Ребят, йому вже больно. Ну, йому вже больно, це глаза. Слышу, говорить, як сахар, мама, як сахар.
Хороший, 8,2. А в вечере был 7,8. Вот и отлично! Вот видите, к зрителям обращается Стялка. Вот и отлично, молодец! Вот 3 раза кушаешь? А, так значит, можно было, да, Стялка? А ты нахера эксперименты на ней ставил? Значит, можно и 3 раза в день їсти нормально, як всі люди їдять, і сахар буде більш-менш в нормі. Так же ж получається. А ти хто взагалі на самом деле такий єсть? Ти чого її морив голодом? Звісно, вона голодна, хоче їсти, встає серед ночі, якісь куски там тягає, понятне діло. А після тих кусків вона ж таблетки не п'є, дівчата, ото сахар і шкали. Ну все ясно, як білий день. Розрішив, чувак, просто медицинське світило, розрішив, все, мама, можеш їсти, тепер все прекрасно, оказується, уже правильно так, то верещав на гамно і сходив, просто психи його били тільки 2 рази в день, все, нічого не знаю, всі врачі дураки, 2 рази в день треба їсти, тепер можна 3, дівчатки. Можно теперь їсти и 3 раза. Ну, слава тебе, Господи. Мы все дружно вместе выдохнули. Ну, процесс мойки головы – это отдельная эпопея. В душевой кабине помили ей голову. Девчата, она даже сама не сушит ее. Вы бачили, как она ее чешет? Как бы Сєвка не сказал, что бери ось расческу, всунув їй прямо в руки. Воно сидить, як кукла Чакі на капоті, понимаєте? Сидить і не двигаюсь даже. Та візьми ти, Ращу, ти жінка чи ти хто? Ну хто ти, блін, хочеться спитати оцю бабу Ягу. Суше, посушив ті 3 пір'їни. Мама, розчесуйся, мама, давай. Грибе, ззаду, наперед. Наперед, грибе. Ще раз питаю, ти жінка? Чи ти орангутанг, чи ти гібон, чи ти макака, хто ти, шупічка? Ти за всю свою життя 76 год на світі білому прожила. Ти що не розумієш, як розчесуватися треба? Дівчатки, де ви таке бачили, щоб жінка отак дорогу грибла, а тут лисина грибе дорогу по бокам, отак ззаду на морду бакенбарди, начеса красавішна. Каже Сявка, вот, от з такою прическою можна було на день рождения в ресторан іти. Отак даже красивее, чем ти була на своєму празднику. Дійсно, дійсно так краще. Ну, тільки взагалі-то, якби ще якийсь дурак покрасив равномірно ці 3 піра. І назад при сушці волос, коли феном сушиш. Ой, Господи, як навчить елементарним віщам назад волоси розчесувати? Чого ззаду наперед чеше? Все через жопу. Дівчатки, все через 5-ту точку. Я діву просто даюсь. Як вони жили все життя? От кожен із них, візьміть любого члена сім'ї, як вони прожили цю життя? Дивлюся, що дівчата на її ноги, як носки наче наділи, багрово-синюшні стопи. Ну, понятно, що діабетична стопа – це ясно, заболівання дуже серйозне. Головне, ніхто не переживає, ніхто внимання на те не обращає. Може, що-то як-то треба отрегулювати? Може, ти ще раз треба як-то з врачами побеседувати? Ви серйозно взагалі не боїтесь? Ні гангрени, взагалі, що не дай Бог, я не желаю, конечність можуть відрізати. При такому сахарному діабеті і при таких іграх в рулетку, як вони грають із цим діабетом, може случитися все, що завгодно. Я, дівчатки, не глазлива, але я кажу, не дай Бог, хай буде здорова, щоб нічого не приключилося. Но, знаєте, удивляє і поражає то, нікому діла нема. Вообще ніхто не замічає. Локоть рана на локті розбита. Вже місяць ходить, воно не заживає. І дуже похрену. Один раз спитав, що то в тебе таке? Та не знаю. І ковиряє. І ковиряє. І здирає опять до крові. Ви чокнуте? Які-то ущербні людішки. Ну, как будто з кам'яного віка повискакували. Губ я зато, свисток –
намалювати не забула. Морковною такою жовто-гарячою помади, дівчинки. Сілася. У машині їду. З'їздили до врача. Врач все почистила. Ой, ми так раді. За ваші подробності. А то ми взагалі ніч не спали і думали, ну як там вухо у хірями? Врач почистила чи ні? Все почистила, помила, правилам научила, як треба вухами. Дівчатки, пересказувати не буду, тому що Сявка слово в слово повторив мої слова, то, що я говорила в прошлому своєму обзорі, пальцем. Пальцем і потім насухо витереть. Я не буду на цьому останавливатися. Думаю, ой, хорошо. Ну, хоч бабу вже на восьмому десятці научать врачі у городі. Вухами, дівчатки. Хоча я дуже сильно сумніваюся, що вона буде придержуватися якихось правил. Ну і приїхали вже назад. Надо продемонструвати же Сявки обов'язково, як мамка ходить, як марширує. Це ж його заслуга, дівчатки. Це ж він! Він спасає її, витягує з ями. Це ж тільки благодаря йому, його старанням і усердієм. Мамка научиться ходити. Забрав у неї паличку. Все, сказав, будеш ходити без палички. Все! Нафік надо так, ходи рівно, жопу розслаб, руки розслаб. Бистро, давай, маршируй, шагай. Мені Жириновського напоминає, чесне моє слово. І вона старається, звісно ж. Ну, ми з вами обсуждали, кості таза вже перекошені, позвоночник іскривлен, нога оперірована не розгибається, тому що ніхто ней не займався, гімнастики там і реабілітації ніякої не було, це все зрозуміло. Но вона за счет скорості старається дуже швидко йти, тому не так сильно припадає на ногу. Ну да, поки ти камеру держиш, Сявка, і оті 3 минути, вона може тобі підчинитися і помарширувати. І вроді би кажеться, ключове слово кажеться, що вона рівніше стала ходити. Ну, коли відключається камера, і от вона сама, тому що він впереді, побіжав собі, вона сама пихтіла на 5-й етаж, дівчатки. Вона єлі-єлі в квартирі віддихалась, задишка страхітлива, єлі людина виповзла, ну, тому що їй дуже тяжело. Ну от спрашивается, зачем ты у нее забрал эту палочку? Ну пусть опирается, пусть ходит. Ты ее в балерины готовишь. Ты и замуж хочешь отдать, чтобы женихи дивилися, яка вона красавица. До чего ты ее готовишь? Це стара бабуся. На неї ніхто не обращає внимания. Нехай ходить так, як їй удобно. Оця палочка – це її третя нога. Це її підтримка, поддержка. Ей так легче, она опирается и удобнее ей ходить. Это своего рода страховка ее. А якщо, не дай Бог, десь зачепиться ногами и грохнеться? А не дай Бог, як зачасту случається в таком возрасте, старики падають и ламають шейку бедра. Що тоді будемо робити? Ну ти ж її калічиш, просто калічиш. Як не з питанням, то з вухом. То маски на морду накладаєш, то ногу так лічив, тепер уже палочку забрав. Ну, шупа, дівчатки, не відстає від свого сина. Ну, ущербні. Ну, що сказати? Ну, от ущербні люди. Підійшла до під'їзду і стоїть коло дверей ждень. Каже, відкривай двері, чого ти стоїш? А я жду. Напоминаю, немічна. Не може двері відкрити в під'їзд. Він каже, правильно, я з посилкою, коробка в руках, ще якісь там сумки, ще скуплявся зеленю ту в магазині, її купив. Каже, ти мене ждеш? Каже, совість є взагалі в тебе якась? А, да? Убила б нахрен, чесно моє слово. Дівчатки, я не знаю, як вас, вона мене тупо бісить. Та скільки ж ти будеш прикидуватися? Ну скільки ти будеш притворятися? Ти що, не можеш підійти, прикласти той магнітик і відкрити двері? Ні, ребята, а вже за ці года, що живе в Дніпрі, привикла. Кругом же ж челядь обслужує. На що напрягатися? Принеси, подай, почухай. О, Васильівна так привикла. Да. Ну і напослідок, звісно ж, дівчатки, скажу, я не то сиділа і возмущалась, десь мені було смішно, десь трошки грустно,
телефонный разговор с Ирочкой. Вдруг Сявка выдає и каже Ірі: «Ми з Каріною договарювалися, що як Родік виздоровіє, на неділю до мене приїде Родік і побуде у мене». Іра каже: «Да, конечно, щас». И Ира ищет всякие отмазки, ну, чтобы только, естественно, Севка не обиделся, но она понимает, что Родика ему никто не даст. Я думаю, боже мой, кому давать дитину? Ира! Ира! Знаю, дивишься. Зайди в ТикТок. Якщо ти не бачила, подивись, що він витворяє. Подивися, Ира, що він меле своїм язиком. Люди там в коментах спрашували: «А Родика спать де положи? От там між кокочкою і собою вместо красного розділительного одіялка чи де? Тобі дати ребенка? Ти розговарювати не вмієш. Кому там що давати? Тобі довіряти не можна». І я зараз вижу і слышу в кожному Іриному слові сквозит это недоверие. Вона прекрасно розуміє, хто ти і чим ти дишиш, і на що ти взагалі способен. Будете писать: «Ой, не, Севочка так с детками хорошо общается». Ребят, не смешите. Таким, как он, извращенцам, детей доверять нельзя. Я понимаю, что действий никаких он делать не будет, но то, как он разговаривает, какой лексикон у него, какие слова он использует в общении с людьми, а Родик будет рядом находясь, просто слышать. А Родик такий, що сразу впитує в себе, як губка, кожне слово. Помните, як він на нього казав: «Петушара»? Вот вам живой пример. Надо это Карине, как вы думаете? Каже Сявка Ірі: «А чё там? Що такого?» Іра каже: «Та ну, конечно, да, Родика тобі. Мне очень интересно посмотреть, что будет дальше происходить, и як Карина буде спрыгувать. Чи може Карина? Даси ж свою дитину дядіньке, хай йому разуму науче, хай просвітить». Девочки, наверно, трошки помовчу, буду лучше от вас ждать коменти. Пишіть, дівчатка, до скорих встреч, пока.